Буквально днями пройшла інформація, що в стратегічних комунікаціях з'явився третій. Значить, цей третій – це безпілотний літальний апарат, який без участі оператора атакував людину. Тобто ми можемо між собою все, що завгодно, говорити, а кіберзалізяка вирішить по-своєму. І ця новина, вона тільки свіжа, вона ще не обговорювалася, і вона, мені здається, відсутня в цій доктрині зі стратегічних комунікацій. І для того, щоб реагувати на такі виклики, потрібні якісь плавні, м'які алгоритми, причому масові алгоритми, не група фахівців, бо вони не встигнуть оперативно реагувати ні по часу, ні по простору, а повинна бути ж система масової підготовки, як в часи холодної війни. Була така військово-патріотична гра «Зарніця» в Радянському Союзі в часі холодної війни. Це була школа взаємодії структур і поколінь. Повторюю, школа взаємодії структур і поколінь. Тобто школа комунікацій. І зараз в країні інсталюється інша така гра, називається «Джура», 845-та постанова Кабінету міністрів, але, на жаль, в ній відсутні сучасні інформаційні технології. Там є метання каменюки, перетягування линви, пружка муштра і ще щось таке. От. Ну і змагання, хто краще. В 15-му році ми запропонували ввести в національно-патріотичне виховання сучасні інформаційно-комунікативні технології. Прошу, слайд наступний. На сьогоднішній момент нульова точка в стратегічних комунікаціях, на мій погляд, виглядає приблизно так. Оце от ми з вами, значить, да, от, а це от майбутнє наше. І між нами є розрив і бар'єр у вигляді оцього гаджета. І зараз треба знайти, як цей розрив, як оцю от відстань подолати і як відновити гармонію, чи як відновити комунікацію. І це є стратегічним завданням. Я знаю, навіть в Британії збирають тепер податок соціальний в супермаркетах на спілкування дітей і батьків. Тобто спеціальний податок запровадили для того, щоб вкладати гроші в комунікацію між батьками і дітьми. Я не буду зупинятися на платформах, які ми зараз інсталюємо в кіберджурі. Тут хочу подякувати Міністерству оборони, вони надали цю технологію. Єдине, що хочу сказати, що ці технології будуються на продуктах американської компанії ESRI, це ARGIS. Це хмарні технології, які використовувалися з часів холодної війни для наведення балістичних ядерних ракет, а сьогодні використовуються для управління процесами, містами, візуалізації і так далі, та далі дані. Значить, і суть нашої якби ідеї – це організація взаємодії різних структур і поколінь. Виховна компонента кіберджури – дуже важливий такий елемент – це формування інформаційного простору за допомогою ГІС-технології. Так. І кіберджура – це кібернетична будова над традиційними смислами і цінностями, щоб повернути дітей із доповненої реальності в реальність. Тобто, ну, відновити нормальний хід життя. Наступний слайд. На сьогоднішній момент по 845-й постанові Кабміну, поверніться, більше 10, 11 чи 12 органів виконавчої влади, плюс ОТГ і об'єднані територіальні громади і школи повинні взаємодіяти між собою по проведенню літніх таборувань. Значить, головний інструментарій, я трішечки, звичайно, перебільшую, ну ось він намальований, за допомогою чого вони роблять цю взаємодію. Насправді, деякі інституції, як, наприклад, може навіть і не включені, в цьому перелік забули, наприклад, включити Міністерство охорони здоров'я, яке повинно забезпечувати безпеку, медичну безпеку дітей. І тут така от була прогностична модель використати містобудівні кадастри, де є місцевість і так далі, як основу, як топооснову, як систему комунікацій, для того, щоб діти могли на цих на картах і виховники ну, організовувати свої ігри на місцях, в полі і підготовці. Але виявилося, що ця структура, вона ну, не пробиваємо. Тобто люди, які звикли працювати з рахівницею, воно їм не потрібно, плюс ще створюється сіра зона по відношенню до бюджетних грошей.
до коштів платників податків. Я не буду це питання обговорити. Тому виникла ідея створити знизу отаку якби кібер-основу, кібер-платформу для того, щоб заставити верх зреагувати і адаптуватися до змін знизу. Наступний слайд. Американський додаток, американська технологія StoryMaps дозволяє на картах створювати життєвий шлях, історичні карти чи історичні мапи видатних або історичних постатей. І в кібержурі вдалося успішно реалізувати перший такий міжнародний проєкт – це Литовський ліцей, кадетський ліцей в Каунасі імені генерала Поволія Плехауса. І ліцей героїв Крут почали створювати історичну постать, життєвий шлях історичної постаті Євгена Коновальця. Цей сервіс дозволяє будувати і генеалогічне дерево, і відстежувати місця, маршрути життєвого шляху людини в часі і просторі. І саме головне, найголовніше, це може відбуватися двома командами чи трьома командами одночасно в різних країнах. Тобто і цей проєкт 15 чи 14 червня повинні презентувати його лісеїсти. Він робиться двома мовами – литовською і українською. Одночасно в різних країнах створюються на основі географічної інформаційної системи, системи управління військами НАТО, країн-членів НАТО, там однакове ядро Аргіс стоїть, створюється культурологічний проєкт, який повинен дезаювати міфи радянські, імперські, який повинен сформувати патріота Литви і патріота українця, і не антагоністів, а колег, соратників і друзів, які знають одне одного, які мають спільну задачу, реалізовують спільну історію одного героя, а Євген Коновалець – герой Литви, тому що він ввів перше поняття «інформаційна війна» і вперше провів інформаційну спецоперацію по протидії польській анексії території Литви. І потім, після отакої віртуальної роботи в Зумі і в Ютубі, за допомогою Argis Online Story Maps, вони зустрілися вже очно, фізично, у Львові, литовці і ліцеїсти, вже не просто як свадібне там, чи щось таке, а як партнери, які люди виконують однакову спільну роботу. З точки зору педагогіки і навчання – це вже вищий пілотаж. Да? Значить, це, далі я вже не буду розвивати думку. Ці моменти. Більш детально на цьому питанні я зупинюся наступний завтра. Значить, і просто всі наші напрацювання викладені на блокпості, є в Фейсбуці і є в Ютубі. Всі платформи, у нас планується буде дві потужних військових платформи. Одна платформа ситуаційної поінформованості і міжнародного співробітництва «Дельта», друга – «Суфславута» для організації командно-штабної гри. Також ми плануємо, що буде «Джекерс» для тим, хто краще. Ну і там всякі інші варіанти. Ну і ще там у нас психоінформаційні, інформаційно-психологічні платформи, інтелектуальне вікно, гра «Інтелектуальне вікно Авертона». Ну таке от, одним словом, це набір платформ цікавих. Тому, якщо є якісь питання, я думаю, вклався в 10 хвилин, прошу. Мені цікавить ваша думка, пане заступнику. Та робота, яку проводите, досить таки нагальна і цікава. Хотів таке зауваження деяке зробити. Ви кажете, що з'явилися третій суб'єкт в цій боротьбі. Ну, я не впевнений, що ми ще готові до третього суб'єкта, тому що в будь-якому випадку те, що зробив безпілотник, це в першу чергу помилка швидше всього програміста, який заклав алгоритм так дії. Тому так, до цього повинні бути готові, але це ж перспектива. Може, не коротка перспектива, але перспектива. Дякую вам за... Категорично не погоджуюся з вами, тому що от коли ця дівчинка підросте, оця та перспектива вже буде реальністю. Якщо ми сьогодні це не передбачимо, а стратегія – це 20-25 років ваг в часі, то нам ця дівчинка спасибі не скаже за це. Ні, я не про те. Да. Я з цим згоден повністю. І та робота, яку ви проводите, повністю підтримую. І дуже вона актуальна. Мало того, ті кроки, які ви зробили на даний момент, мабуть, що їх ще ніде немає, може, і в Європі такого плану.
Те, що ви зробите, наприклад, з нашими литовськими партнерами, це яскравий приклад, який стане, скажімо так, одним із елементом нашої концепції національно-патріотичного виховання. Але щодо створення штучного інтелекту, це, мабуть, що наукова більша сфера, ніж тема нашої розмови. Я не буду сперечатися, я б хотів би ще звернутися до британської, представника Британії. Там у них дуже потужні кадетські ліцеї, я бачив відео їхні, бачив, як у них ведеться робота. І нам треба, і у нас є спільні герої, українсько-британські. Я от маю на завтра от частину свого ноу-хау, я приніс в плакаті. Це не моє ноу-хау, це Петро Ющенко розробив цю ідею, завтра буду презентувати. І нам потрібні оці от кадетські ліцеї, школи середньої освіти, разом з якими ми будемо творити фактично держава Україна, атрибут держави Україна – це історичні постаті. І таким чином будемо тут дезвоювати оцей міф, який називається «Історія Росії». А це суцільний міф. І нам його треба розбити на самому низу, на фундаменті, знищити його треба, цей міф, для того, щоб ми відбулися як держава. І британці нас поважали. Тому прошу якось британців допомогти нам от в такому маленькому процесі. Дякую, пане Іване. Єдине, що хочу зазначити, що дійсно ви зачепили надзвичайно важливу сторону, саме питання засобів. Тому що ми дуже багато говоримо про стратегічні комунікації, про те, як їх реалізовувати, про те, як вони мають здійснюватися, але ми не зачіпаємо політику, якими засобами ми можемо це зробити. І от саме ви окреслили у своїй доповіді, наскільки я зрозуміла, саме таку складову стратегічних комунікацій, як внутрішню комунікацію. Внутрішню комунікацію, яка безпосередньо має здійснюватися на нашій внутрішній цільовій аудиторії, безпосередньо на населенні України та підготовки молодого нашого покоління. Тому я вам хочу подякувати. Для мене було цікаво та зрозуміло, через який механізм реалізації ви плануєте це зробити. Дякую. Дякую. Питання технології не було предметом цієї доповіді, але просто хочу сказати, що Росія на сьогоднішній момент відключена вже з 13-го року від цих технологій. І Україна має фору, тому що у нас є ці технології, але нема запотребованості цих технологій. Ми їх не використовуємо, ми вигадуємо свій велосипед. Три центри управління для кібержури, для кібербезпеки і для ТСО інстальовані сьогодні на серверах РНБО, і ми зараз працюємо над цим. І далі, значить, зараз вперше, в принципі, отримані електронні карти прикордонних територій Російської Федерації для кібержури і нанесена диспозиція російських військ на прикордоні. Це для кібержури, я підкреслюю, для кібержури, для дітей, не для вас, військові, було зроблено. Значить. І ми плануємо цю презентацію провести от цього фактично досить таки потужної такої штуки. Значить. Тому що насправді Нептун далі територію України стріляти не може між нами. За великим рахунком. Значить, так от, образно кажучи. Прошу. Доброго дня, дуже дякую за презентацію. Полковник Семенюк, Наталія, управління стратегічної комунікації апарату головнокомандувача Збройних сил, те управління, яке безпосередньо розробляло доктрину, в якій ви сказали, що немає кіберактивностей в напрямку стратегічної комунікації. Я б хотіла, оскільки ви це зазначили, хотіла б відреагувати. За стандартами НАТО, ці дві сфери, вони розділені дещо. Ви не знайдете жодного документу, в якому окремо йде кіберзахист. В нас є кібервійська в Збройних силах України, які безпосередньо керують цим напрямком. І це окремий напрямок, який вимагає більш такої зосередженої роботи в цьому напрямку. Що стосується вашого військово-патріотичного виховання дітей, це дуже важливий напрямок, але більш важливо тут медіаграмотність. Тому що навіть ті країни прибалтійські, про які ви говорили, Литва в тому числі, ви будете здивовані, наскільки вони обізнані, як правильно вестися. У нас світ високих технологій, далі буде тільки покращення в цьому напрямку. Ви не зупините це. І ви зацікавите певну категорію дітей,
вони будуть працювати, але в іншому випадку, ну, в будь-якому разі потрібно їх навчати, щоб вони розуміли, що правильно, що ні. Проєкт цей потрібний. Я працювала в цивільному військовому співробітництві 5 років. Я хочу сказати, що саме от робота з дітьми, з молоддю, вона дуже важлива. Але от навіть якщо правильно показувати цю вашу роботу і розказувати, роз'яснювати, ви ж бачите, як, наприклад, та ж сама Російська Федерація наразі впливає на дітей, як вони там намагаються притягнути у військову сферу дітей. Тому це треба робити дуже обережно. Я б вас просила, те, що ви кажете, мапи, там війська, це все для дітей. Це потрібно робити дуже фахово. Я знаю, що досвід у вас є. Тому я просто, я застерігаю вас, щоб ви робили це дуже грамотно, щоб нам потім не закидали, що ми ще маніпулюємо дитячою свідомістю. Дякую вам. Я це прекрасно розумію, і тому ми зараз консультуємося з політологами для того, щоб це було правильно подано в публічному просторі. Зокрема, вчора консультувався там з Олегом Саакяном, планую з Віктором Небаженком, це інший табір, інший клас знань, інше. Значить, тобто ці комунікації у мене відбуваються. У нас був інцидент, коли ми зробили, Дельта зробила на карті атаку двох танків з вулиці Москви на кремлівські ворота. І командування Військзв'язку та кібербезпеки, наші куратори, які нас підтримали, підняли, значить, питання. Я дзвонив Огриску з цього приводу, я дзвонив навіть Семену Глузману, я там дзвонив дуже потужним юристам-міжнародникам, Віталій Іванович Крюков, політолог, Юрій Іванович Когут, колишній працівник РНБО, потужний фахівець-міжнародник, агентурщик, так далі, з'ясовував цю ситуацію. Да, дійсно, кримінальна стаття в рамках чинного законодавства. Да, дійсно, посадова особа, яка називає Росію агресором, ворогом, вона підпадає під дію статті Кримінального кодексу в рамках чинного законодавства, так далі, так далі. Тобто, і ми той фрагмент вирізали. Ні, законодавство України. Значить, і так далі, так далі. Тобто, значить, не все так просто, значить, ці моменти. Але я хочу звернути ще одну увагу. У 19-му році, коли ми зібрали всіх фахівців в Міністерстві освіти, які відповідають за журу, то представник Головного управління розвідки нам заявив, що не треба мілітаризовувати військову спортивну гру. Публічно заявив, розумієте? Тобто оці от наративи, оці от інсталяції, які зовні йдуть, якщо ми будемо дотримуватися цієї матриці, яку ви мені зараз пропонуєте, у мене нічого не вийде, у вас теж нічого не вийде. І ми матимемо ту дитину, яка буде десь там, в Польщі, на Малині. Вона не тут буде. Оце буде результат. Реально за діло, що перед цим за діло, коли розповідали, що потрібно більше спеціалістів з фахівців з стратегічних комунікацій, я просто нагадаю перше. Кількість не породжує якості, і існує таке поняття, як платники податків, і більше спеціалістів мене, наприклад, не задовольняє, що будуть йти мої податки, щоб було більше спеціалістів. Це якийсь радянський принцип побудування армії. Я перепрошую, от в моєму? Це перше. Другий момент. На рахунок того, що було сказано, ніякий документ не регламентує. Скажіть, будь ласка, з кількома доктринами кібербезпеки, яких країн ви ознайомлені? Ну, я прошу вас сказати. Я один з тих, хто пише зараз сумісно з Українським кіберальянсом доктрину кібербезпеки України при НКЦК. Я відповім, до яких силах. На рахунок міфічних сил кіберзахисту, які не показали зараз ще жодного результату, я то можу відповісти. Але про стратегічні комунікації Генерального штабу я відповім з фактами. Міс Лінда, I wanted to that translator give you all information that I say now. Полковник Власенко, доволі відома людина в Генштабі, анонсувала публічно те, що буде створено гарячу лінію для громадських організацій волонтерів, куди вони можуть звертатись для роботи і комунікації з Генеральним штабом. 3 місяці назад. Він прибіг на мою прес-конференцію відносно корупції в Генеральному штабі і це заявив. Ряд волонтерів, серед яких я, Оксана Машовець, телефонували на цю гарячу лінію. І знаєте що? Ніхто не бере трубки, вона не працює. Ми телефонували на протязі місяця. Після цього ми відіслали спеціальний лист зі скаргою на гарячу лінію Кадміну. Ми зараз чекаємо відповіді. Крім того, я нагадаю, що до цієї пори, коли ви говорите про стратегічні комунікації всередині країни, представники Генерального штабу погрожують судами в публічній сфері, волонтерам, зокрема Воронковій Наталі, Тарасу Тополі, мені безпосередньо.
Нам прекрасно відомо, які інформаційні кампанії, і скоро це буде висловлено в пресі, якими шляхами робить Стратком Генерального штабу проти волонтерів українських. І це буде висвітлено з фактажем, з усіми даними, навіть з бюджетами, я скажу більше. Я вважаю на даний момент, що те, що відбувається в сфері комунікації, вам сказав про це Девід Бентон прямим текстом, що у вас всі стратегічні комунікації мають будуватися на цивільному, стратегічному, демократичному контролі. Коли ти говориш про якийсь контроль демократичний в зв'язку з Збройними силами України в Генеральному штабі, тобі відповідають, ви цивільний, ви не маєте права туди докасатися. Про який ми можемо говорити в цьому разі цивільні комунікації? Це є провалом. Крім того, мене от цікавить, як платника податків, гроші ж то списались на гарячу лінію і роботу. Що ж роботи? Я вже промовчу про граматичні помилки в англійських текстах на сторінці Генерального штабу в Фейсбуці офіційному. Це дно. Дякую за увагу. Маю честь. Я би хотіла дещо сказати з приводу полковника Власенка. По-перше, да, він офіцер Генерального штабу, але він не представник управління стратегічної комунікації. Ви... Послухайте, ви могли мати з ним спільні заходи, і на такі випадки є певні інструменти впливу. Це звернення офіційні, це якщо у вас є в нього там звинувачення в корупції, є там кримінальний кодекс, інші інструменти, як це можна довести і показати, що людина якось не так себе там веде, чи є якісь докази того, що ви можете довести в суді. Є абсолютно нормальні процедури. Що стосується штату, до речі, по стратегічним комунікаціям, я хотіла зазначити, що в Генеральному штабі немає управління зі стратегічних комунікацій. Я не акцентувала на цьому увагу під час виступу пана Петра Канани, тому що, але в одній схемі, яку вам роздали, там окремо апарат там, головнокомандувача управління стратегічних комунікацій є, а в інформування щодо діяльності там, Генерального штабу Збройних сил здійснює управління зв'язків з громадськістю Збройних сил. І стосовно, наприклад, управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу, воно є складовим суб'єктом стратегічних комунікацій. І саме комунікація з волонтерами, з цивільним населенням – це діяльність саме цього управління. Якщо десь щось не проходить, не виходить, є завжди механізми, і це можна відпрацювати. Якщо є докази, як я вже наголосила, про те, що є корупційні діяння, то будуть вжиті заходи, можете в цьому не сумніватися. Але мене дивує, що ви місяць дзвонили, ви могли одразу написати, щоб якнайшвидше там зреагувати. Ну, це питання технічне, я думаю, що найближчим часом, як ви офіційно звернулися, буде вам надана офіційна відповідь. Тому в нас є процедури. І звісно, що створене управління Генерального штабу цивільно-військового співробітництва. Якщо певні питання є, то ми можемо це вирішувати. І знову ж таки, полковник Власенко займається і дітьми. До речі, я хотіла сказати, що питання от ваших проєктів ви підняли, дуже нагальне питання. Оскільки ви як представники волонтери, то я розумію, що ви працюєте, і оці проєкти, про які ви говорите, вони потребують фінансування, великого фінансування. Про це теж не треба забувати. А в нас окремо, ви будете здивовані, яка стаття бюджетна виділяється на цивільно-військове співробітництво. І завдяки там волонтерам свого часу була зроблена велика колосальна робота під час агресії Російської Федерації. Про це всі пам'ятають. Можете про це не знати. Колеги, давайте. Я дати закінчу. Я беру право. Нас... Секунду. Колеги, беру право модератора. Значить, дивіться, у нас зараз буде кава. Тема сьогодні показала, що дуже важлива. Це питання, що ми сьогодні обговорюємо, і навіть годинник показує, що вже пішли вже на третю можна годину. Підведу підсумок. Тому всі обговорення за каву сьогодні, знову наголошую, Всесвітній день друзів. Тому дякую за всі коментарі з боку Страткому. Збройних сил теж дякую, тому що коли була моя презентація, ви ж пам'ятаєте, да, що все це моделі, які підлягають обговоренню і
знаходженню максимально правильного варіанту руху інформації для того, щоб ми здійснювали ефективні стратегічні комунікації. 10 секунд. Закінчу доповідь. Значить, пані Наталя, значить, зверніть увагу. От оцей сайт, крутий сайт, да, з використанням ГІС карти, електронної карти. Діти зробили самі зробили. Раз. В процес залучені ще дві категорії населення. Це вчителі, адміністрація і батьки. І останній момент. Значить, я тут для того, щоб зробити вам пропозицію. Скористайтеся цією технологією, яку роздано всім школам України безкоштовно до 25-го року для реалізації завдань стратегічних комунікацій. У вас не вистачить грошей її купити. Тому скористайтеся цим процесом для своїх смислів, цінностей, наративів і так далі, і так далі, для своїх задач. Супер. Працюючи з дітьми. Тим більше, продовжуючи і закінчуючи фразу почату вами, наголошую, що президентом України 11 травня цього року затверджена річна національна програма, де питання розвитку і стратегічних комунікацій до рівня досягнених критеріїв вступу до НАТО розраховано до 2025 року, про що казав Іван Галенко. На цьому дякую всім дуже. Ми закінчуємо цей круглий стіл і запрошую всіх попити кави і продовжити дискусії в тісному колі.